Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jetim. Ideme sa rozprávať o jedle. Zemiak. Kartopľa. Cibuľa. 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 Ty jsi cibuľu? Ty ješ cibuľu? Čije je salo? Čia je to slanina? Slanina. Сало. Так, це сало, але вона не їсть сало. Ано, то є слонина, але вона не є слонину. Так, це сало, але вона не їсть сало. Ано, то є слонина. Але вона не є слонину. Це не моє овоче. То не є моя зеленина. Překvapujúco, овочі є зеленина. А, забудав сон там не запродати. Вони не люблять овочі на сніданок. Вони не мають раді. Вони не люблять. Зеленину. Овочі. На раняйки. На сніданок. Я люблю овочі на обід і на вечерю. Я мам рад зеленину на обід і на вечерю. Ми їмо цибулю на обід. Їмо на обід цибулю. Він любить сметану на вечерю. Ма он рад кислу сметану на вечерю. Де моя картопля? Я їм картоплю. Де є мой зем'як? Де, або де су мої зем'яки? Я їм зем'яки. Це картопля, але вона не любить картоплю. Тото є зем'як. Тото су зем'яки. Але вона не має рада зем'яки. Я люблю капусту, але це не капуста. Мам рад капусту, але тото не є капуста. Капуста або капусту. Капусту. Моя. Моя. Я. Є. Не. Не. Мачка. Кіт. Сланина. Сало. Вони їдять сметану, але це не сметана. Вони їдять кислу. Вони. Сметану. Їдять сметану. Але. Тото не є сметана. Це не сметана. Це не мої овочі. Ну, а тут сам забудов на той запор. Тото не є моя зеленина.